Друге місце нас займає такий набірчик від фірми Jacquemus GM8177 на 106 елементів. Скрию, подивимось, що воно складається. Такі набори досить часто на подарунки беруть. О, такий класний кейс, іде пластиковий. Нікельовані бітки, всі хром-ванадій, кожен розмір підписан. Є отакий алюмінієвий бітотримач, також, бачите, зручно, що можна крутити. Пінцет йде такий ось антистатичний, все якісно зроблене. І кейс, він магнітний, бачите, по кутам магнітики стоять. Зверху. І вона на магнітах тримається. Бачите, перевертаю, нічого не відпадає, гарний подарунок.